Вітаю вас, шановні телеглядачі! Рубрика «На варті правопорядку» продовжує інформувати вас про стан правопорядку в регіоні. В місті постійно тривають заходи по виявленню осіб, причетних до незаконного поводження зі зброєю. Так, здійснюючи заходи по відпрацюванню території обслуговування, до співробітників Уманського відділу поліції надійшла оперативна інформація про можливу причетність до незаконного поводження зі зброєю місцевим жителям. Під час санкціонованого обшуку в домоволодінні зазначеної особи правоохоронці виявили ряд предметів, походження яких наразі з'ясовується. Серед вилученого 34 металевих предмети, що за своїми ознаками нагадують штик-ножі. 4 предмети зовні схожі на гранати F1, 2 предмети, що нагадує артилерійські міни, а також запчастини до вогнепальної зброї. Як зазначив господар домоволодіння, виявлені речі він придбав через мережу інтернет для власної колекції. Я все купив через інтернет, як виходить, як колекціонна річ. Або малюжить? Да. Купляв так. А для чого купляв? Для личной коллекции. Для коллекции? Ну да. Ну, мені подобається, як на стінці висить куча оружия. Достовірність його слів з'ясує слідство. За попередньою кваліфікацією, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вилучені речові докази направлено для проведення відповідної експертизи, за результатами якої буде надано остаточну юридичну кваліфікацію діям особи. Якщо ви володієте інформацією про осіб, які мають у власному користуванні незареєстровану зброю, вибухівку та боєприпаси, надавайте її до Уманського відділу поліції. Правоохоронці відкриті для спілкування та приймуть до уваги будь-які відомості, надані вами. Жахлива трагедія днями відбулася в одному із сіл Христинівського району. До місцевої поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із домоволодінь відбуваються протиправні дії. А саме, виявлено тіло господарки без ознак життя. З виїздом на місце події слідчо-оперативної групи відділення було з'ясовано, що смерть потерпілої наступила в результаті черепно-мозкової травми. Особа, яка обґрунтовано підозрюється у скоєнні даного кримінального правопорушення, було затримано правоохоронцями на місці події. Ним виявився 52-річний син потерпілої, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, обухом сокири наніс декілька ударів потерпілій в область голови, після чого, усвідомлюючи скоєне, намагався покінчити життя самогубством через повішення. Довести задумане до кінця завадили правоохоронці, які прибули за викликом. У спілкуванні з слідчими затриманий повідомив, що причиною такої поведінки стали постійні конфлікти між ним та матір'ю. Я був у запої трошки пив. Потім вже виходив з запою. Коли вже не п'єш так один-два вже, а я перед цим добре запив, добре випив, воно і почало сильно трусити. Я боявся, що, ну ця білка, як називають, не схопила мене. Хотів похмелитися, я думаю, грам 150 випив, мені буде легше, і все, я вже виходив з запою. Ох, нікуди не хотів іти шукати горюки. Думаю, де ж її знайду? Грошей мало було, та й кажу, мамо, ключі від гаража в тебе є кошельковий. Там у нас горюка була своя, держали спеціально. Каже, дай я піду візьму. Грам 150 налиє. Вона наробила таку крику, істерику. Вона мене постійно робить цю істерику, потім кожен день, розумієте? Буває не зайшовується. Так довго реве, що її не можна встановити. Вроді як серце ще стане. Каже, мамо, дай ключі, не дам, на тобі долі, не дам, бачив? Каже, ну дай, пожалуйста, просив, півчаса просив. Туда, ну мені бачиш погано, не дай Бог, а білка в скарпу, а в больниці, як іти, ти в лікарню, треба гроші платити, у нас мало грошей було. Вона держить цей кошельок, а ось бачив, не дам. Я взяв та вихватив цей кошельок, уже не, я не видержав, тому що я лопну, помру. Після цього взяв ключа від гаража, пішов взяв бути з горілкою, там такий був 5-літровий, пластмасова така банка. Кажу, при неї бачиш, кажу, я це скільки налию? Наливаю стакан, 150 грам, кажу, мені нормально. Цих 150 грам, кажу, мені буде добре, кажу, я попущу, більше капити не буду. Вона як наробила крику, як почала верещати, я не міг її встановити. Я, мама, успокойся, але і прямо кричити, не можна. Аж на вулиці чути, вона так постійно, це багато часу, сусіди чули, вона кожен день почне так кричити. Кажу, мамо, ну не треба, ну, пожалуйста, ти про не кричи, на. Вже віддаю цього ключа. Вона таке робить, прямо кричить, кінчається істерика. Я прийшов до неї, хотів успокоїти, не можу. Ну що ж робити, не знаю, що робити. А я перед цим як рубав дрова, то я такий, як рубав дрова, плитку розтоплю в нас.
Та й брав таких тоненьких дров на руку. У мене ключиця вибита, я багато не беру, тільки по чуть-чуть. Дай беру цю сокиру ніс, і так ось сокиру в хату і заніс. Це з вечора, поставив кулогру, кисі дрова, ти топив. Ну як її встановити? Ну не можу вже, в мене, знаєте, це як на постійній каденції істерика. Я вже теж кінчач, і стояв це і п'ю так через сто. Я не знаю, що зробити, я хватаюся в сокиру, бо бачу, ну що це зробити, бачу сокира. У мене в пам'яті вийшло, не знав, що робити. Взяв сокиру, думаю, налякаю тільки. І машинально ударив, не повністю. Тоді другий раз ударив. І все. Жінка в силу тяжкої хвороби тривалий час була прикутою до ліжка. Син увесь час доглядав за хворою матір'ю та був змушений залишити місце роботи. Проте старенька завжди була незадоволеною та своєю поведінкою наштовхнула сина до такого відчайдушного вчинку. Лягла, він її доглядав. І не один рік, це вже шостий рік чи сьомий, він її доглядає. Ну, так, щоб вредних привичок, таких особ, ну як, ну, волі по неволі він почав курити. Випивати так, коли там, нема за ним такого не було, щоб ото сильно випивав. Останніх оцих два роки вже, мабуть, його терпіння вривалося. Затриманому повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Відносно чоловіка обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Незважаючи на широку профілактичну та превентивну діяльність правоохоронців щодо попередження злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, ситуація в даній сфері є найбільш проблемною та потребує постійної протидії з боку працівників поліції. Протиправна діяльність, за яку передбачено кримінальну відповідальність, полягає не лише у збуті наркотичних засобів, а й за їх незаконне зберігання без мети збуту. Особи, які мають при собі наркотики, також скоюють злочин, передбачений статтею 309 Кримінального кодексу України. Патрулюючи містом по вулиці Оспенській, в поле зору правоохоронців потрапив чоловік, який своєю поведінкою порушував норми загальноприйнятих правил поведінки. Під час проведення особистого огляду у 22-річного уманчанина було виявлено та вилучено два згортки з речовинами, що зовні схожі на наркотичні засоби. Це паперовий згорток з речовиною рослинного походження, що нагадує особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс, та згорток з білою порошкоподібною речовиною, яка схожа на наркотичний засіб амфетамін. Цього ж дня речовини, що зовні схожі на наркотики, було виявлено правоохоронцями у 30-річного місцевого жителя по вулиці Пролетарській. У кожному випадку виявлені речові докази вилучено та направлено до експертно-криміналістичного центру для проведення відповідного дослідження. Як зазначили молодики, вилучене їм необхідне для власного споживання. Проте в діях осіб вбачається склад кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Слідство триває. Приємно отримувати на адресу співробітників поліції слова вдячності від місцевих мешканців. Днями до керівництва Уманської поліції звернулася людина похилого віку – пенсіонер, інвалід другої групи – Маліновський Володимир Пантелійович. Приємно було слухати не скарги в адресу правоохоронців, а теплі слова вдячності. Чоловік потрапив у прикру ситуацію. Особа, яка рухається за допомогою засобів, що полегшує самостійне пересування, в нічний час доби подолала відстань близько 10 кілометрів. Пенсіонер повертався з власної дачної ділянки та запізнився на останній автобус. Старенькому довелося повертатися додому пішки. Жоден транспортний засіб, що рухався в попутному напрямку, не зупинився, аби надати пенсіонерові допомоги. Проте співробітники Уманського районного відділення поліції, які здійснювали заходи по забезпеченню безпеки на дорозі, побачили на узбіччі постать чоловіка. Екіпаж правоохоронців зупинився, аби з'ясувати, чи потребує чоловік допомоги. Начальник сектору реагування патрульної поліції, капітан поліції Швець Анатолій, спільно з поліцейським з даного сектору, старшим сержантом поліції Ніжинським Юрієм, доставили Володимира Пантелійовича за місцем проживання, за що отримали в свою адресу теплі слова вдячності, а чоловікові ще знадобилося декілька днів, аби оговтатися від нічної пішої пригоди. На сьогодні це все. Дивіться нашу програму щоп'ятниці на телеканалі «Умань». З вами була Леся Усенко.